Вітаю, шановні телеглядачі. Свята закінчились і почався новий робочий рік. Яким він буде, спробуємо дізнатися сьогодні в ток-шоу «Країна, яка нам потрібна». Гості студії – Сергій Забуцький, начальник управління Національного банку України в Черкаській області, Таміла Ліпьошкіна, заступник директора департаменту інвестиційно-інноваційної політики та зовнішньоекономічних зв'язків обласної державної адміністрації, Ігор Колодка, директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації, Руслан Чикало, директор департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації, громадські експерти – це Дмитро Виноградов та Анатолій Ракун. Вітаю всіх присутніх. Що ж, життя області, як ми знаємо, неможливо без грошей. Тож, Сергію Анатолійовичу, я прошу вас розпочати наш ефір і поділитися з нами інформацією, в якому стані знаходиться держава і Черкаська область. Добрий вечір. Ну, в якому стані знаходиться держава, я думаю, кожен з нас має пересвідчитися. А що стосується банківської системи, то, звичайно, 2014 рік у нас був надзвичайно складний, і проблеми тут очевидні. Ми знаємо такий вислів, що гроші люблять тишу. На жаль, тиші в 2014 році у нас не було, і ми мали проблеми в частині стабільності в банківській системі. В першу чергу це пов'язано з тим, що відбулися у нас анексія Криму, відбуваються військові дії на Сході, банки зазнали значних втрат в результаті таких дій. Крім того, за відсутності політичної, економічної стабільності населення, ну, можна сказати, перестало належним чином довіряти банківській системі. У нас відбувся значний відток коштів із банківської системи. Це негативно вплинуло на ліквідність. На сьогоднішній день банківська система не виконує належним чином ті функції, які передбачені, тобто кредитування. І що стосується основного показника – це вкладів в банківських установах, то хочу сказати, на сьогоднішній день вони в банківських установах області становлять 7,8 мільярдів гривень. Начебто, якщо порівнювати із 1 січня 2014 року, вони нас не змінилися, тому що також було 7,8 мільярда гривень. Але за рахунок девальвації національної грошової одиниці, а вона нас девальвувала із майже 9 гривень до на сьогоднішній день офіційної 15,7, нас відбувся відток коштів, якщо говорити в національній валюті, то це десь близько 800 мільйонів гривень. Якщо говорити в іноземній валюті, то з урахуванням перерахунку на курс відток становить більше 120 мільйонів гривень в еквіваленті доларів США. Тому на сьогоднішній день це основний такий критичний момент в банківській установі. Крім того, відбувається реорганізація банків. В 2014 році через тимчасову адміністрацію і ліквідацію було проведено 33 установи банків, із них 14, які були представлені в області. Скорочується мережа, ну і це, відповідно, має от негативний вплив на в цілому на фінансову систему області. Скільки у нас сьогодні проблемних банків на Черкащині і в Україні в цілому, якщо вам відомо? Ну, на сьогоднішній день в реєстрі перебуває по Україні 163 банки. За минулий рік я назвав 33 установи банків, які було виведено з ринку, в них введено тимчасова адміністрація і ті перебувають в стадії ліквідації. Із тих, що були в області, я назвав, це 14 банків, 4 банки, які проходять тимчасову адміністрацію, і 10 перебувають в стадії ліквідації. Під загрозою які опинились банки? Нові є чи ні? Ну, за нових поки що немає, слава Богу, але я скажу про те, що окремі банки все-таки відчувають проблеми з ліквідністю, і наші громадяни не можуть своєчасно і в повній мірі забрати свої кошти із цих банківських установ. Тому, звичайно, що проблема на сьогоднішній день є, і Національний банк намагається ці проблеми вирішити, але, на жаль, це не лежить лише в питанні вирішення в площині Національного банку. Скільки у нас сьогодні золотовалютний резерв країни? Станом на 1 січня він становить 7,5 мільярдів доларів. 7,5 мільярдів доларів? Втрата. Він зменшився в 2014 році на 13 мільярдів. Тобто ще півмісяця тому він був 12 мільярдів, а зараз… Не півмісяця. Він місяць назад був майже 10 мільярдів, 9,9. Але ви знаєте про те, що Україна виконує зовнішні зобов'язання, це погашення боргових зобов'язань. І
здійснення платежів за енергоресурси, всім відомі платежі Нафтогазу за газ в Росію. Тому це, очевидно ж, також впливає на стан золотовалютних резервів. Сергій Анатолійович, скажіть, ми збираємось, ну, просимо отримати кредит від МВФ там 17 мільярдів, але ми витрачаємо практично в тиждень по мільярду з нашого резервного фонду. Як ми, от, ну, це нам так на 17 тижнів? Я вам скажу просту річ. Якщо сьогодні буде відносний економічний спокій, стабілізація економіки і повернеться довіра наших громадян до банківської системи, нам не буде потрібно ніяких кредитів МВФ, тому що за різними оцінками на руках наших громадян перебуває близько 80 мільярдів доларів. А це сума, яка достатня для погашення навіть всіх зовнішніх боргів нашої держави. Тому не стоїть питання в тому, що... Вибачте, це кошти, які знаходяться в країні? Да. Чи за її межами? Ну, я вам скажу так, ми розраховуємо показник, крім цього, ще гроші поза банками, які на сьогоднішній день обліковуються там в сумі 240 мільярдів гривень. Але я скажу про те, що у нас відбувся значний відток коштів із банківської системи. Крім того, по тому, що ми обліковували монетарні показники, грошову базу, грошову масу, то от цей показник, він знаходить підтвердження про те, що на руках у громадян знаходиться близько 80 мільярдів доларів. Угу. Тобто, якщо, ну так, за найкращих умов все стабілізується в країні, завершиться АТО, яке, ну, як всі вже кажуть, називають війною, да? І люди почнуть вкладати кошти в банки, принесуть їх в свою державу, то ми стабілізуємося і ще будемо кредити МВФ давати, так? Ну, кредити по-любому ми будемо повертати, але потреба у зовнішніх таких інвестиціях чи кредитах відпаде. Для стабільної держави скільки у нас повинен бути от резерв? Ну, вважається про те, що достатні резерви – це покриття трьохмісячного імпорту. Це? На сьогоднішній день мені сказати важко, тому що у нас імпорт значно впав за рахунок девальвації гривні. Але, ну, по тим розрахункам, які робилися, це порядка 17-18 мільярдів доларів. Питання, яке всіх цікавить, що буде з курсом іноземної валюти? Тому що офіційно, так, ми бачимо 16, але, по-перше, валюти немає. А по-друге, дуже багато обмежень, нові податки. І курс реальний, ну, набагато більше, як нам відомо. Звичайно, що він відрізняється. І проблема в тому, що на сьогоднішній день наш міжбанківський ринок, він не працює належним чином. Тому що в основному у нас переважають лише покупці валюти, а от продавців валюти немає, тому що експортери притримують валютну виручку. І підвищений попит на іноземну валюту провокує її дефіцит. Тому на сьогоднішній день важко спрогнозувати, який курс буде. Я не можу сказати, як закінчиться на ситуація на Сході. Чим швидше вона вирішиться, тим, звичайно, краще. Як запрацюють наші підприємства, як складеться кон'юнктура на зовнішніх ринках для наших експортерів. І як будуть працювати банки, і чи повернуть люди свої заощадження в банківську систему, все це значно впливає на курсоутворення. Тому на сьогоднішній день ми маємо реалії такі, що реальний курс, він не відображає ту ситуацію, яку ми маємо в державі. Тобто невідомо, що буде, і поки і банківська система, і громадяни знаходяться в такому в режимі очікування. Я думаю, що сьогодні ніхто не зможе назвати, який прогноз курсу буде там на найближчі півроку там чи рік. І взагалі що буде, да? Да. Шановні експерти, чи є у вас запитання? Ну, если можно, все-таки пару вопросов есть, хотя я хотел немножко позже их задать, потому что есть они. Я сегодня тоже получил статистику Национального банка, просто, может быть, она не совсем, скажем так, настолько свежая, она по состоянию на 1 декабря 2014 года. Действительно, скажем так, у нас депозитный портфель по Черкасской области, то есть все очень хорошо было сказано по Украине в целом. А нас интересует прежде всего, что же в Черкасах творится, что происходит, ну, в Черкасской области. Я доброго ничего не почула, так, навіть по Украине. Вот, депозитный портфель на сегодняшний день, точнее, по состоянию на 1 декабря 2014 года, составлял 10,2 миллиарда гривен.
Кредитный портфель Черкасской области составлял 6,6 миллиарда гривен. То есть дисбаланс где-то 3,5 миллиарда. Они из Черкасской области просто из экономики ушли куда-то и все. И мы об них не знаем. При том, что действительно население, это цифра, порядка 8 миллиардов – это деньги населения, которые население инвестировало фактически в банковскую систему в Черкасской области, и которые из Черкасской области просто ушли. Если брать, можно возразить, что есть сейчас большая проблема там с как бы невозвратом кредитов, то по Черкасской области вот на 1 декабря 2014 года 392 миллиона гривен невозврат. То есть по сравнению с портфелем это не такая большая как бы цифра. Причем если взять анализ провести, кто что не вернул, то прежде всего это вот строительство, это 47% этой суммы, оптовая торговля 18%, сельское хозяйство всего 4% и перерабатывающая промышленность, которую тоже можно отнести там к сельскому хозяйству, это где-то около 3%. То есть черкасские предприятия вот в данной ситуации, если бы была поддержка денежной массой, экономика Черкасской области могла бы развиваться более интенсивно на сегодняшний день. Ну, звичайно. А, пан Заводський, ну, я ще відповісти. Депозитного портфелю я говорив про те, що розмір вкладів в банківських установах в Черкасській області становить 7,8 мільярдів гривень. І він за поточний рік 2014-й, він не змінився. Тобто у нас було 7,8 мільярда і залишилось 7,8 мільярда. Це офіційна статистика, яку ми маємо. Населенню. Да. По населенню. Ну, є ж ще депозитний портфель, який, скажімо так... Юридичних осіб. Да, залишки на юридичних осіб. Ну, якщо стосується юридичних осіб, то цей показник становить 1,5 мільярда гривень. У меня статистика Национальный банк официально предоставил. Более того, я по каждому месяцу могу разложить. 10,2 миллиарда. Что вас беспокоит? Скажите, потому что наши телеглядачи могут трошки не зрозуміти. Прежде всего, меня беспокоит то, что в области привлекается денег на банковские счета значительно больше, чем область потребляет, чем остается в промышленном потенциале области. Единственный вопрос. То есть внутренний инвестор, банки не хотят инвестировать на сегодняшний день средства в развитие промышленности Черкасской области. Три позиции в основном инвестируются. Это оптовая торговля, инвестируется перерабатывающая промышленность, это переработка продуктов питания прежде всего, и сельское хозяйство. Все. Ни в какие другие отрасли банковская система целенаправленно денег в Черкасской области не дает. Можу заперечити по одній простій причині. У нас в області відсутні банки юридичні особи. Кредити обліковуються на балансі головних банків. І це аксіома. На сьогоднішній день наші банки багато видають кредити в нашим підприємствам, які обліковуються на балансі головних банків. Для прикладу, такі підприємства, як «Богдан», як «Азот», вони не отримують кредити лише в наших відділеннях, а отримують кредити в інших банках і юридичних особах. І, звичайно, що вони не можуть обліковуватися по Черкаській області. Тому Національний банк дає недостовірну інформацію, коли запрошується в розрізі регіонів. Тут конкретна інформація в розрізі регіонів, конкретно Черкаській області. Як можна обліковувати кредит, який отримав «Азот» в банку юридичної особи, яка розташована в Києві і не має філій і відділень Черкаси? По займщику. Не по займщику. Воно в балансі обліковується банка. Як можна показати його по територіях? Нема такого. Якби було... Давайте не путати баланс і... Ні, подождіть. Банк – це в першу чергу баланс. І якщо ми говоримо про банк, то треба в першу чергу виходити з баланса, а не від займщика. І в першу чергу треба дивитися на те, що якщо банк – юридична особа, не має відділення, то, звичайно, вона не буде обліковувати кредит по Черкаському регіону. В статистиці Національного банку є цілий розділ, який називається «Кредитно-денежна маса в розрізі регіону». Ну, давайте так. Ви до мене маєте звернутися, я вам покажу всі показники. Ми з вами можемо спорити дуже довго. Давайте я візьму статистику. Давайте окремо з'ясуємо це питання, коли у вас буде більше документів, а у вас більше аргументів. У нас є телефонний дзвінок. Вітаємо вас, пані Олена. Добрий вечір. У мене питання до пана Забудського. Я хотіла, щоб він роз'яснив ситуацію стосовно оподаткування доходів від депозиту для фізичних осіб з 2015 року. Про це ми будемо говорити наступного тижня з представниками Державної фіскальної служби, тому я запрошую вас просто подивитися нас наступного тижня у четвер, о 19:30. Дякую вам за запитання. Тож, продовжуємо. І наступним, от пан Забудський описав таку не дуже радужну ситуацію, але такою вона є в нашій державі на сьогодні. І я прошу долучитися до нашої розмови пана Руслана, щоб він пояснив, як
в цій ситуації будуть захищати населення, державні органи? І що буде зроблено для людей? Ну, максимальний ефективний захист найзнайоміших категорій населення – це один із пріоритетів роботи органів соціального захисту. На жаль, так трапилось, що в минулому році, 2014-му, у нас вийшла анексія Криму, війна на Сході. І додатково для нас там появилось додаткове навантаження – це переселенці з Криму і східних районів України, і також бійці. Своєю роботою органи соціального захисту за 2014 рік справились. У нас не було затримки по виплаті соціальної допомоги, ну, невеликі, поточні, на протязі місяця кошти виплачувались. Не було проблем з сплатою субсидій за житлово-комунальні послуги. Люди, які знаходились на обслуговуванні в наших стаціонарних відділеннях, інтернатних установах, були забезпечені як теплом, так і продуктами харчування. Ну, система соціального захисту за минулий рік, за 2014, справилась на відміну. Скільки коштів було виділено минулого року і скільки цього виділяється на ваш департамент, на вашу роботу? Взагалі на роботу департаменту, ну, якщо приблизно на роботу департаменту чи виплату всіх видів допомог і все остальне? На те, щоб ви проводили ефективно свою роботу, ну, тобто не вам особисто, а на вашу роботу, діяльність. Тобто виплатам, так. Виплати допомог і все. Ну, близько 95 мільйонів – це у нас на утримання в інтернатних установах і, ну, десь виходить 3 мільярди. 3 мільярди гривень – це взагалі було минулого року? Да, да. І цього так року? Же само така сума на цей рік. Але кількість людей, яким потрібна допомога, зростає? Да. А сума не змінюється? Ну, на сьогоднішній день буде в системі соціального захисту, будуть проведені деякі зміни. На сьогоднішній день обговорюється… Які саме? Ну, по-перше, що обласна державна адміністрація неодноразово зверталась була до Міністерства соцполітики. На сьогоднішній день харчування дітей чорнобильців, які здійснили в школах, буде проходити в нас в області. Не буде проводити Київ тендери, також будуть оздоровлення, будуть проводитися тендери в нас в області. Цим ви вважаєте зекономити кошти? Звичайно, тому що в Києві, ну, не завжди ці санаторії були і трошки були завищені ціни. На сьогоднішній день ми хочемо, щоб в цих тендерах брали участь наші санаторії, наші люди, які будуть харчувати дітей ходувати в наших школах. Тому, я думаю, ціна трохи буде зекономлена. Також на сьогоднішній день переглядаються зони по Чорнобилю. 76-й указ, там де, ну, деякі пільги по четвертій категорії зоні будуть переглядатися. Ну, для людей четвертої категорії, що вони почують? Ну, до чого їм готуватись? На сьогоднішній день у нас близько 100 населених, 112 населених пунктів, із них, ну, найбільше це четверта категорія. Там ми ще самі не знаємо, які будуть пільги там переглядатися. Ну, на сьогоднішній день буде змінено надання там різних пільг, допомог іменно по четвертій категорії. Як оцінюєте динаміку департаменту взагалі соціального захисту населення в Україні? Чи поліпшується, чи навпаки? На сьогоднішній день динаміка поліпшується в тому, що йде реорганізація системи соціального захисту. На сьогоднішній день розглядається питання адресності надання допомоги. Ми ще давно про це мріяли, тобто кошти будуть не надходити до надавачів різних видів послуг, а будуть надходити до людей. І людина сама буде вважати, наприклад, пільговий проїзд, їхати людині чи не їхати людині. Людина отримає адресну допомогу свою. І далі вже буде вважати. Тобто цього року ви плануєте вже впровадити це? Ну, це вже, да, так, вже, це вже в червні буде впроваджувати адресність на допомоги. Угу. А чим ще є пишатися в вашому департаменту, в вашій службі? Ну,
На сьогоднішній день також для того, щоб енергетичної незалежності, ми переводимо деякі свої стаціонарні заклади на опалювання твердотапливими котлами. Як можу сказати, за минулий рік дві котельні в нас були, перейшли з газу на тверде паливо. За рахунок цього ми скоротили майже на 1 мільйон гривень. І куди перенаправили кошти? На енергозбереження, замінили склопакети. Тобто ви далі продовжуєте? Так, так, так. А людям очікувати те, що ви впроваджуєте тепер систему енергозбереження і за цей кошт поліпшуєте їх життя, економите бюджетні кошти, так? Так. Добре. Чи є запитання? Если можно, есть один такой маленький вопрос. В этом году, опять-таки, по-моему, по данным за ноябрь месяц, к сожалению, статистика сейчас так быстро не работает, за социальной помощью обратилось по услугам ЖКХ, обратилось более 60 тысяч семей. В Черкасской области 60 тысяч семей. Вопрос мой заключается таким образом, что в том, что не первый год уже стоит вопрос о том, чтобы управление переходило на работу с населением по принципу единого окна. Вот как работают СНАПы у предприемцев по выдаче дозвольных процедур, точнее документов дозвольного характера и по административным. Когда все-таки управление планирует создать более комфортные условия для людей при оформлении субсидий, чтобы не приходилось бегать за справками отдельно в различные инстанции, а все это было, скажем, в единой базе данных, и когда регистратор или администратор мог принять решение буквально в течение 5 минут, а не как сейчас это происходит. Человек приходит, записывается, берет талончик, через какое-то время возвращается, приносит документы и так далее. Ну, за минулий рік до органів соціального захисту звернуло 124 тисячі сімей. В деяких, ну, у нас майже в усіх управліннях є єдине вікно, там, де люди можуть за телефоном записатися і звернутися в, для них вигідний час. З надавачами пільг у нас налагоджена тісна єдина база, тобто людина до нас звертається з заявою, на цьому все від людини закінчено. Є спрощена система оформлення субсидій. Ну, справки все равно необхідно собирати. Справка про доход, так, вона надає людина. Так. Ні, ну, є ще счета, я знаю, подають. Более того, когда йде речь о ЦНАПах, там є определенные условия комфорта. Есть, это работает не один администратор, это работает целая система. Люди не стоят в очередях, не надо звонить. Вот вы сказали, 124 тысячи семей или обращений было. 124 тысячи разбейте на 360 дней в году. Это сумасшедшая цифра. Это вообще уму непостижимо, как можно такую массу людей пропускать. И ну, как можно не допускать ошибок при этом. Когда служба социального захисту выйдет на уже уровень, до якого дійшли зараз наш черкаський СНАП, СНАП, наскільки мені відомо, так? І от, ну, ну, Європу, наскільки я знаю, у нас СНАПи, по-моєму, тільки в двох містах існують. Не помиляєтесь, у нас СНАП в 26 районах, на 26 ну, СНАПів. Ну, так як вони, так і в Черкасах. Такі самі мають приміщення. Звичайно. Ні, ну просто по законодательству предусмотрен переход на єдиний соціальний стандарт. Ще три роки назад за рахунок Світового банку було передбачені кошти на створення єдиної приймальні, за якою працюють органи соціального захисту. На це були виділені кошти Всесвітнього банку. Була придбана техніка. Тобто, ну, не скільки коштів було виділено? З Світового банку? Так. Ну, я не можу це сказати зараз. Приблизно. Мільйон, два, три. Ну, це років 5 чи 6 назад було. Ну, нормальні кошти. У нас в кожному управлінні створено єдина приймальня, яка приймає і надає всі. Ну, ви йдете вперед от, для того, щоб зробити і поліпшити все для людей? Ну, звичайно. Ми сподіваємось, ми це побачимо найближчим часом. А можна ще питання? Звичайно. Ну, власне кажучи, у нас це добре, що переходимо на таку адресну допомогу, планується переходити. А от скажіть, є такі, якщо подивитися статистику, то у нас кожен рік ростуть кількість інвалідів десь на 15-20%. Відомо також, що МСЕКи не всіх їх оформляють як, ну, дійсно інваліди. Тобто проїдання коштів і так нецільове використання залишається. Що в цьому напрямку робиться? Як ви можете охарактеризувати діяльність керівника фонду інвалідів?
Ну, це трошки, по-перше, діяльність медико-соціальних експертних комісій. Ми тільки виконуємо індивідуальні програми реабілітації, які вони створюють, ми за ними слідкуємо, наповнюємо індивідуальну програму реабілітації і виконують наші, забезпечуємо протезно-ортопедичними виробами, іншими видами. А фонд інвалідів – це внески, ті, що повинні підприємства сплачувати, створення робочих місць для інвалідів, податки, які отримують з державного бюджету на створення нових робочих місць. Ну, фонд інвалідів – можна, звісно, краще працювати. Але тут нема того, хто вам відповість на те, як він працює, цей фонд, тому давайте ми залишимо це до наступного ефіру, добре? Я дякую вам, тож прошу вас, Таміла Яківна, продовжити нашу бесіду і розказати, що робиться у вашому департаменті, що зроблено було вже в нашій області, для нашої області, і чи поліпшимо ми інвестиційну нашу привабливість і нові кошти отримуємо. Дякую, звичайно. Наш департамент відповідає за економічний розвиток в області, зокрема, це інвестиційний розвиток, інноваційний. Всі підрозділи, які можуть приносити економічний прибуток, так звані, вони знаходяться на моєму підпорядкуванні. Що сьогодні робиться? Звичайно, погіршення суспільно-політичної ситуації в країні вплинуло і на погіршення соціально-економічного розвитку. Наприклад, якщо в минулому році на одну особу у нас було 887 мільйонів доларів інвестицій, то в цьому році відбулося зниження за 14 рік відніше на 33%. Сьогодні це 592 мільйони доларів США. Радує тільки те, що це зменшення відбулося за рахунок курсової різниці. Жоден інвестор з області не пішов. Хоча у нас такі були дуже такі негативні передбачення, ми дуже боялися, щоб не масово не почали покидати Україну. А багато в нас в Черкаській області інвесторів? Ну, скажімо так, за статистикою це близько 80, оскільки там враховується навіть незначна частка інвестицій іноземних. Тобто, всі 80 на місці. Так, а потужних десь у нас близько 20. Тобто, в принципі, ситуація не така вже, як кажуть, і погана. Я би сказала, що сьогодні необхідно звернути увагу на внутрішній потенціал, його розвивати. Звичайно, що для інвестора найголовніше, що він зайшов, заніс свої гроші в певний якийсь бізнес або державу, він дивиться на ризики. І політичний ризик займає сьогодні найперше місце. Сьогодні, на жаль, Україна знаходиться в стані такої неоголошеної війни з Росією, тому анексія Криму, це вплинуло і на прийняття рішення іноземного інвестора щодо занесення коштів в Черкаську область. У нас були великі дуже напрацювання і в 2013 році, десь приблизно 30 інвесторів мало до нас зайти, тобто вже були досягнуті певні домовленості, але в зв'язку з ситуацією, що така сталася, вони всі кажуть, ми чекаємо, коли у вас стабілізується. По-друге, сьогодні наша держава, у нас немає таких державних гарантій збереження бізнесу. Дивіться, що сталося на Донецьку, Луганську. Там же теж були іноземні інвестори, але ж ніхто сьогодні не гарантує збереження їхнього капіталу, скільки там втрати понесли бізнесмени. Тому сьогодні спостерігається така тенденція завдяки ефективній політиці нашого голови адміністрації. Він сьогодні зайняв позицію таку, що він відкритий для всіх інвесторів. Він навіть дає свій особистий телефон мобільний. До нього дуже багато звертається, навіть з цих проблемних сьогодні областей України, щоб перенести свій бізнес в Черкаську область. Ми дуже цим допомагаємо, в принципі, сприяємо. І наш департамент здійснює інвестиційний супровід всіх проєктів, всіх інвесторів, які до нас заходять. Не лише до того, а й після того. Що ще у нас відбувається? Незважаючи на те, що така ситуація, все ж таки сьогодні здійснюється і модернізація деяких підприємств, але, власне, за рахунок обігових своїх коштів. Дуже незначна частка кредитних ресурсів, але відомо чому, тому що сьогодні банки несуть великий ризик, і інвестувати в таких умовах, верніше, кредитувати вони не можуть бізнес. Тобто, така ситуація. Скажіть, будь ласка, скільки коштів було залучено в минулому році? 2,4 мільйона доларів США, але вилучено теж на таку суму. Тобто,
Тут, ну, звичайно, дуже це мало залучено, але чому поясніть, таке... Поясніть, будь ласка, так швидко сказали. Було залучено і було вилучено. Таку, ну, ж саму розумієте, що це означає? Зараз я поясню. Наприклад, ми рахуємо те, що залучено іноземними інвесторами, але ж є там, наприклад, якась нерухомість або обладнання, яке просто інвестори виводять, і виходить так, що такий постійний обіг цих речей. Тому ми завжди рахуємо не тільки, що залучено, а що й вилучено. Тобто нуль? Ну, скажімо так, нуль, але так не можна рахувати. Тобто це ж постійний процес. Бізнес розуміє, сьогодні він забажав, наприклад, якусь нерухомість продати. Це ж теж впливає на вилучення. Що, тобто, на цей рік? Що на цей рік? Прогнозуєте? Мій прогноз такий, що нам необхідно більше зосередити увагу на експорті, на тому, щоб допомогти нашим підприємствам місцевим все ж таки переорієнтуватися на виробництво експортної продукції, тобто модернізувати виробництво. Ми, до речі, створили при торгово-промисловій палаті нашої Черкаської області центр експорту. І всіляко намагаємося сприяти підприємцям, тобто там проводяться і семінари, і навчання щодо і стандартизації. Тобто така робота потужна, це ж і валюта. Але, як правило, людям необхідні кошти. Ну, роз'яснювальна робота – це добре, але от потрібні кошти на те, щоб покращити обладнання на виробництві, щоб перейти на інші стандарти, так? Чи лобіювання в інших країнах, не обов'язково, європейських, так, є інші ринки. От що в цьому напрямку? Чи є кошти для того, щоб допомагати саме таким чином бізнесу? Ну, я скажу на моє питання попередньо, які ми доповідали і, верніше, розповідали, і Сергій Анатолійович дуже гарно розповів про те, що сьогодні дійсно ринок кредитування, він як стоїть, тому що є певні ризики, і тому цих коштів нам не можна очікувати. Тобто, відповідно, відбувається лише за рахунок цих обігових коштів, якихось інвестування. Чи, ну, не виникали у вас якісь нові ідеї з приводу цього? Може, залучити всіх, от, пан Анатолій казав, що у нас в Україні, ви казали, велика кількість коштів. Так, в Черкаській області, напевно, теж. І аграрії у нас мають кошти, тому що ми аграрна область. Внутрішній банк неможливо створити з таких людей? Ну, скажімо так, можливо, але під гарантії держави. Нема гарантії держави, нема. В тому-то і справа. Необхідно міняти законодавство на вищому рівні. Загальнодержавному. Ваш департамент займається не тільки інвестиціями? Ну, скажімо так, наш департамент, інвестиційний клімат, це дуже потрібно, і ми сприяємо всіляко його створенню. Але ж насамперед потрібно створювати відповідний бізнес-клімат. Тому у нашому департаменті є управління інвестиційного розвитку і є управління регуляторної політики та сприяння розвитку підприємництва. Тому що всі мають бути в рівних умовах, і місцевий бізнес. Що для цього робиться? От саме створення цих центрів надання адміністративних послуг, воно і покликане, щоб людина прийшла, це і зменшення корупції, щоб не було контакту безпосередньо з службами цими всіма дозвільними. Ще хочу зазначити, що в нашому департаменті є створений обласний дозвільний центр, який видає дозвільні документи для суб'єктів господарювання. Тобто таким чином ми всіляко сприяємо, щоб зменшити і корупцію, і полегшити життя бізнесу. Що ще відбулося на рівні держави? В травні місяці була прийнята постанова Кабміну, згідно з якою послуги Державної архітектурної інспекції було надано видавати через Центр надання адмінпослуг з 1 вересня. Потім з 1 жовтня послуги реєстраційної служби, міграційної служби і з 1 січня послуги земельні послуги надаються через СНАПи. Тобто це дуже великий прорив. На жаль, дуже туго цей процес іде. Були певні у нас проблеми з послугами Державної архітектурно-будівельної інспекції, оскільки, згідно цієї постанови, вони надаються ці послуги виключно на рівні обласному, тобто тільки нашому ЦНАПі Черкаському, для всіх жителів області. Тобто на районному рівні сьогодні ці послуги не надаються. Це вже стало незручно для мешканців області, були великі нарікання. Певний час місто Черкаси відмовлялося приймати такі, надавати послуги цим людям. Ми звернулися в Кабмін, і на сьогодні вже це питання вирішено, але все ж таки ми намагаємося добитись того, щоб на районному рівні надавалися послуги. Щоб людям було зручно, не треба їхати в область, а на місці отримати. Є певний опір реєстраційної служби, тобто це і з передачею відповідного обладнання, і з тим, щоб реєстратором давали ці послуги.
Начебто були все нормально питання з земельними ресурсами, але на сьогодні вже знову виникають вони, такі проблеми. Вони нам, наприклад, здається, в Канівській підрозділ. Ну, як ролик про ЦНАПи ми можемо подивитись. Так, да, наскільки змінилось це, я прошу підготувати, якщо можливо, показати нам цей ролик. Ну, і щоб я скажу так, це питання все ж таки нарешті належним чином було вирішено, необхідно внесення змін в законодавство, тому що немає доступу до реєстрів. Немає ні в кого. Тобто адміністратори ЦНАПів не мають доступу до реєстрів. А це найважливіше. Будь ласка. Будь ласка, якщо можна, продемонструйте нам ролик. Раніше було так. Щоб отримати паспорт, зареєструвати місце проживання, бізнес чи нерухомість, нам доводилося витратити чимало часу та нервів. Різні відомчі офіси з власними прийомними годинами. Громадянин як кур'єр між різними органами влади. Бюрократія, папірці, черги, тісні коридори, хабарі, сердиті чиновники. Ось незмінні супутники нашого спілкування з державою. Тепер буде так. Україна змінюється. Влада повинна не керувати громадянами, а служити громадянам, тобто надавати послуги. У багатьох містах і містечках почали відкриватися прозорі інтегровані офіси, центри надання адміністративних послуг. Зручні години прийому, без перерв на обід, комфортні умови, приязний персонал, безкоштовний Wi-Fi. Вам не треба буде бігати по місту і збирати довідки. Тут усе в одному місці. І головне – жодних умов для корупції. Якщо у вас є потреба звернутися до влади для приватизації житла, для отримання земельної ділянки, для оформлення права власності на нерухомість, для реєстрації суб'єктом підприємницької діяльності, для отримання паспорта чи реєстрації місця проживання, для дозволу на будівництво чи перепланування, для отримання державного акта на землю, не шукайте, куди і коли. Звертайтесь до Центру надання адміністративних послуг у своєму місті або районі. Ці послуги та багато інших в одному місті. Режим роботи таких центрів – 6 днів на тиждень, без обідньої перерви. Знайдіть центр у своєму місті або районі і заходьте. Телефонуйте, пишіть на електронну пошту, читайте більше на веб-сайті. Ми створені і працюємо для вас. А у твоєму місті є належний центр надання адміністративних послуг? Вимагай у влади. Можливо, ми і не вимагали, але у нашому місті Черкасах такий центр є. Так, саме таке, як показали. Яна, я б ще хотіла кілька слів закінчити все ж таки свою розповідь про ті ще ресурси, які ми залучаємо в область. Це залучення міжнародно-технічної допомоги. В минулому році, в вересні, ми підписали угоду про третю фазу проєкту ЄС-ПРООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду. Тобто 500 тисяч доларів США приблизно, така сума буде надана для розвитку громад, ну, переважно це сільських територій. Потім ще вчора відбулася знакова подія, підписано контракт на ще один грант, теж та ж сама донорська організація ЄС-ПРООН, грант на створення центру розвитку мультифункціональних кооперативів. 491 тисячу євро буде надана області для розвитку теж сільських територій. Ну і скажу ще наостанок за туризм. Це теж такий дуже великий потенціал залучення коштів. Давайте трошки зупинимось на кооперативах. Чи вже пан Ігор розкаже? Та давайте, мабуть, я розкажу. Тоді скажіть, скільки коштів виділено, що це буде за кооперативи, хто може подати заявку і створювати їх у себе, які території підходять, якщо можна, чи де цю інформацію взагалі люди можуть ознайомитись? Ну, скажімо так, проєкт, він таким чином буде відбуватися. Це центр розвитку мультифункціональних кооперативів, він складається з двох частин. Це наукова така навчальна база, де будуть людей навчати, проводити семінари, а інша частина – такий показовий кооператив, де будуть вирощуватися, ну, наприклад, поки що на цьому етапі кролів, клітки, вони будуть безкоштовно роздаватися кооперативам, які будуть створені на безкоштовній основі. Там навіть будуть кілька молочарських кооперативів, для них передбачені відповідні охолоджувачі молока. Ну, хто може подавати заявку? Я думаю, що це буде на конкурсній основі. Це про це якраз сьогодні департаментом АПК розробляється програма розвитку кооперації.
Це буде на конкурсній основі, але бажаючих дуже багато. Ну, задекларовано в цьому проєкті створення не менше 50 кооперативів. Угу. Ще раз, скільки коштів було виділено на цей проєкт? 491 тисяча євро, але тут іде співфінансування. Це всього 80%. Загальна сума гранту – 617 тисяч євро. Область має виділити 1 мільйон, десь 250, перепрошую, в гривні 2,5 мільйони гривень. Угу. Тобто… І ми можемо 125 тисяч. І коли ми зможемо подивитись на результат? Через 2,5 роки. Добре. Я сподіваюся, трошки раніше ми зможемо оцінити, як буде цей процес відбуватись. Це буде на базі комунального майна. Тобто, ну я думаю, такий цікавий буде проект. Зважаючи те, що сьогодні немає у нас інвестиційних ресурсів, то ця допомога нам, ну як кажуть. Дякую, Євросоюз. Ігор Леонідович, можете розказати, будь ласка, як це буде відбуватись? І взагалі, що у нас з агропромисловим комплексом? Тому що саме аграрна галузь мала позитивну динаміку, не дивлячись на те, що у нас економічна криза і дуже несприятливі фактори для розвитку. Черкащина є лідером з виробництва сільськогосподарської продукції. Зокрема, і в рослинництві, так і в тваринництві показники, які сьогодні має Черкаська область, вони лідируючі. Так, в минулому році Черкащина зібрала понад 3,7 мільйонів тонн зерна середньої урожайності, майже 60 центнерів з гектара. От. Якщо говорити про тваринництво, то за 2014 рік надоїли майже 6 тисяч літрів молока від корови. От. Є приріст виробництва м'яса, курятини, виробництва яєць та інших. Ну, безумовно, сьогодні є багато і проблем. Проблематика полягає сьогодні у диспаритеті цін на сільськогосподарську продукцію в порівнянні з матеріально-технічними ресурсами. Ну, судіть, якщо сьогодні тона аміачних селітри, це самих таких популярних добрив, 7 тисяч гривень, складні добрива набагато дорожчі, до 10 тисяч гривень. От, це говорить про те, що все-таки в цьому році потрібно закупляти ці міндобрива, потрібно закупляти за кошти. От, тому проблем, безумовно, тут хватає. От, все-таки є проблема в тому, що у нас на протязі багатьох років в області збиткове виробництво яловичини. От, багато проблем сьогодні пов'язано з тим, що це оформлення земельних паїв та договорів державних запасу там, і так далі. Оці питання сьогодні такі пріоритетні. Скажіть, в принципі, ми бачимо країни в світі, які показують, що завдяки яловичині вони взагалі відомі в світі. Так? Тобто ця галузь може бути незбитковою. Так, як і багато інших. От як навести лад в тому, чого в нас, ну, Бог нам дав нашій державі? І землі, і лани, і що тут робити? Ну, я скажу так, що безумовно є у нас господарства, які працюють по технологіям новим, кращим, і де вони є і прибутково. А я кажу в цілому в області. От, все-таки я бачу резерви, у нас не зовсім використовуються і пойми річок, і інші там не залучаються технології. Ну, в тваринницькій галузі залучення коштів, інвестицій, вони все-таки не так швидко віддають уже свій результат, чи, скажімо, в рослинництві. Тому до цього тут треба підходити все-таки більше виважено, серйозніше для того, щоб хазяйнувати сьогодні раді того, щоб хазяйнувати вже не виходить. Потрібно працювати з результатом. Тому тут у нас, у нас тут є ще такий резерв, який ми повинні нарощувати, використовувати все-таки. Як ви вважаєте, якщо брати велику рогату худобу, так, людям як потрібно вже відмовлятися, тримати її у домашніх господарствах, переходити на кооперативи чи молочні господарства? Що робити? Тому що поголів'я великої рогатої худоби в Черкаській області менше, ніж в 45-му році. Ну, скажу так, що сьогодні все-таки продукти харчування, вони коштують гроші. Якщо говорити про зайнятість населення в селі,
то можна сказати так, що вирощування худоби, виробництво овочів – це є пріоритетом. Тому наше сьогодні завдання – говорити про створення обслуговуючих кооперативів, там, скажімо, залучати до цього кооперацію, створювати якісь інші підприємства, альтернативні, для того, щоб все-таки люди бачили в цьому те, що це можна робити, вирощувати і за рахунок цього утримувати свою сім'ю, працювати далі і так далі. Тому те, що говорила тільки що Таміла Яківна, про те, що в області, значить, сьогодні впроваджуються гранти відповідні. І взагалі в сільськогосподарській кооперації, як у обслуговуючих кооперативах, ну, ми будемо робити це, скажімо, більш ефективніше в плані все-таки роз'яснення, проведення відповідних семінарів. Показую. У нас є в області кооперативи по виробництву, скажімо, там, тих самих, того самого молока, там, збирання, так далі, які ми можемо вже показати, які працюють. І в них є результат. Ну, все-таки от їм, ну, необхідна все-таки якась підтримка для того, щоб ці кооперативи працювали краще. От, для цього потрібно і кадри, безумовно, учити. От скажіть, просто люди, от звичайні люди, які мешкають у сільській місцевості, вони запитують, а от чому так виходить, що компанії, які займаються вирощуванням зерна, чи люди, так, от, чи великою рогатою худобою, чи там взагалі, з котом, так, вони мають надприбутки. Навіть в найскладніший час. Село в нас бідне занепадає. Справа в тому, що технології, які, скажімо, для великотоварного виробництва, вони ж не передбачають великої кількості працівників. Це є одна із проблем сьогодні в селі. От. Вони передбачають кількість працівників, висококваліфікованих, там і певну кількість. От. Тому ж у них велике валове виробництво. У них є умови, в них є доступ до кредитування, залучення якихось програм. Але ж ми знаємо якість цих продуктів. Так, є і такі питання. От. Але разом з тим, тому великотоварні господарства мають прерогативу тут однозначно. От. Чи буде ваш департамент працювати, можливо, над розробкою стратегії такої, щоб залучати звичайних громадян з їх домашніми господарствами, так, щоб вони, ну, мали, одні вирощують огірки, інші там свиней, треті, і все це збалансовано в області, область сама себе годує, і все в нас гарно і високої якості, і, можливо, ще інші. І ще й на експорт відправляємо. Ну, область виробляє продукції набагато більше, ніж споживає в рази. От, тому тут так. Інше питання... Це про монстрів ми кажемо. Да, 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 да. А я кажу про людей. Да, зможе. Я думаю, що сьогодні, запроваджуючи оці наші нові види, скажімо, і кооперації, там, скажімо, створення тих самих кластерів, от, все, кожне село, воно має індивідуальний підхід. Хтось в якомусь краще займатися, скажімо, там, овочівництвом. І хтось займається сьогодні там в селі, тому що там люди продають ці овочі і так далі. Якесь в якомусь селі, там, скажімо, в іншому, краще сьогодні тримають худобу. От є люди, які тримають там по дві, по три корови. Правильно? От, і вони сьогодні виробляють сільгоспродукцію, але в тому, що вони не об'єднані, вони вимушені її продавати індивідуально, а це впливає на ціну, це впливає на інше. Тому наше завдання сьогодні об'єднати ці зусилля і в кормовиробництві, скажімо, там, і в обслуговуванні, ветеринарному обслуговуванні, там, і завезенні тої самої худоби. От. І це дасть, поштовх, безумовно, дасть. Як вважаєте, не дивлячись на складну ситуацію, в якій ми знаходимося, чи вдасться вам зробити те, от, завдання виконати, про яке ви тільки що сказали? І скільки вам потрібно часу, хоча б, ну, так, щоб перший позитивний результат показати? Справа в тому, що виробництво продуктів харчування, воно перспективне, однозначно. Яка б ситуація не складалася, у нас сьогодні надзвичайно складна ця ситуація, от, але продукти харчування будуть вироблятися, тому що це є основа нашого... Їсти хочеться завжди. Так, це основа нашого життя. Тому над цими питаннями ми сьогодні працюємо і будемо працювати надалі. Говорити про результати, ну, я впевнений, що якщо будемо добре працювати, то вони скоро будуть. От. То будете добре працювати?
Будем стараться. Тут есть вопрос один. Тогда прокомментируйте цифру. Почему 43% фактически предприятий перерабатывающей промышленности показали убытки по итогам 9 месяцев 2014 года, при том, что производители сельхозпродукции только около 6% показали убыточность деятельности. Более того, поинтересуйтесь у фискалов в отношении операции «Ферма», которая была недавно проведена, и как 4000 людей было буквально в течение нескольких недель легализировано на рабочих местах, там, где якобы не требуется их участие. Есть вопрос. Вы очень хорошо сказали о сдобудках Черкащины там, в плане рослинництва. Но тогда объясните, почему производство хлеба у нас упало на 20%, производство крупы упало на 19%, почему производство мяса охлажденного упало почти на 35%. Давайте почнемо відповідь, тому що в нас дуже мало часу. Ну, я й говорив про те, що про Яловичину, зокрема, що у нас є зниження виробництва, стільки сьогодні. Сьогодні це. Я не можу зараз оперувати цифрами виробництва хліба переробних підприємств. Я можу тільки сказати, що якщо говорити про вирощення врожаю озимої пшениці, то він у нас достатній. Тобто урожай не залишається в області, його вивозять? На перерабатуючим підприємствам не вистачає ресурсу? Я з вами погоджуюся в тому плані, що у нас в області сьогодні все-таки велика ще ніша переробних підприємств. Це тих самих елеваторів, там, скажімо, інших переробних підприємств, що сьогодні те, що робиться в області, його дійсно вивозять в інші області, а ми могли б переробляти його тут. І в нас багато є підприємств, які сьогодні не працюючі, над якими ми повинні працювати, щоб вони все-таки, там знайшовся інвестор чи власник, якимось чином почали відновлювати свою... А система реалізації продукції? Ви знаєте, що у нас фермерські господарства офіційно в області мають аж 13 магазинів для збуту своєї продукції, а у нас фермерських господарств більше тисячі. Ну що, будемо працювати, відкривати магазини для фермерів, так? Ні, я зерно тут бачу. Безумовно, торгова мережа повинна далі розвиватися. І продукція, повинна... Ми ж, до речі, коли ми йдемо сьогодні все-таки в Європейський Союз, то питання якості і питання цієї продукції, яку буде споживати... Ігорю Леонідовичу, я пропоную нам продовжити дискусію наступного разу, тому що у нас немає часу. Я дякую всім присутнім, дякую, шановні телеглядачі. Це була програма «Країна, яка нам потрібна». До побачення.